Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми вимагаємо від уряду радикальної зміни економічної політики. Влада має проводити політику економічного націоналізму, мета якої – створення робочих місць для українців, забезпечення робочими місцями, зарплатами і достойним життям українців. Усі угоди, які не відповідають цій політиці економічного націоналізму, усі угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати, можливості годувати свою сім'ю, мають бути або переглянуті, або розірвані. Для прикладу, угода про зону вільної торгівлі. Квоти, які по цій угоді встановлені для постачання української продукції без мит на ринок Євросоюзу, вони мізерні. Це шпарина, а не угода про зону вільної торгівлі, куди нашим національним виробникам не дадуть даже носа просунути. Досі наші європейські партнери ведуть антидемпінгові розслідування проти виробників металургійних наших. Я питаю, хіба це дружні заходи, коли наші українці, українські підприємства не мають можливості реалізовувати свою продукцію. Наступне. Уряд взяв на себе зобов'язання в обмін на черговий кредит, який ми маємо повертати, скасувати наш мораторій про вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Інвестори йдуть в Україну, вкладають гроші, створюють нові робочі місця. Уряд хоче перекрити все це, щоб українці залишились без роботи і необроблений ліс вивозили за кордон. Уряд підписує меморандум з Міжнародним валютним фондом, щоб продати нашу рідну українську землю, замість того, щоб продавати продукцію цієї землі. Я питаю, де робота уряду і Міністерства закордонних справ по лобіюванню інтересів національних виробників на зовнішніх ринках? Ми вимагаємо радикальної зміни економічної політики. Робочі місця українцям! Юрик Тарасович.